Я
Мій колеги, дуже радий вас бачити на цьому саміті. Мене звуть Дмитро Мазурок, я координатор проєкту від Українського Незалежного Центру Політичних Досліджень і наш проєкт ініціативи секторальної підтримки громадянського суспільства, в рамках якого і відбувається цей захід. Ще раз вас вітаю, дякую, що ви з нами. Сьогодні ми будемо розповідати про гуманітарну допомогу, логістика, митниця, склади, як це відбувається до кордону та після, і запросили дуже досвідчених і поважних гостей для того, щоб ми всі змогли поділитися досвідом і обговорити дуже нагальні питання, на жаль, для нашої країни. Перше, що попросили мене сказати наші організатори, це те, що вам потрібно не забути виїхати з готелю. На жаль, готель дуже суворо до цього ставиться, і до 12 ми мали звільнити наші номери, але нам дали ще можливості до обіду це зробити. Тому, якщо хтось заберився, у вас буде час до обіду це зробити. Тому всім дякую. В нас є до 13.30 часу, ми сподіваємося дуже плідно його провести. І я тоді, для того, щоб нічого не забути, не переплутати, дозволю собі з телефону зачитати, і я представлю наших гостей. Перше, це Оксана Юринець, співзасновниця першого жіночого ветеранського хабу, Рехаб. На жаль, програма не дозволила вмістити всі регалії, тому пані Оксана зможе ще про себе більше сказати. Я не буду забирати цю можливість. Другий наш доповідач – це Андрій Колотій, координатор гуманітарного штабу «Допомогти ЮА Львів» Державної митної служби. І третій – це Максим Терлецький, виконуючий обов'язки директора Інститут міста Львівської міської ради, і Ксенія Куянцева, менеджерка з гуманітарних програм благодійного фонду «Восток-СОС». Дякую вам ще раз, колеги, що зголосилися поділитися вашим досвідом. Пані Оксано, вам слово передаю, будь ласка. Дуже дякую. А можна включити тоді цю презентацію? Так, будь ласка. Щоб так було зручніше. Доброго дня, Оксана Юринець, народний депутат 8-го скликання, голова парламентської делегації НАТО, професор кафедри зовнішньоекономічної митної діяльності і учасниця мережі захисту національних інтересів АНС. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливі питання, які змусили нас з 24 лютого трошки по-іншому поставитись до всіх умов. Треба зрозуміти, що євроатлантична інтеграція України – це точно ми живемо за всіма правилами, як живе Європейський Союз і всі демократичні цивілізовані країни. Тобто, як би ми не хотіли бути добрими, як би ми не хотіли комусь допомагати, ми точно маємо жити і бути в межах тих правил. Хоча лютий, кінець лютого застав нас в таких умовах, при яких ми дуже часто хотіли допомагати, намагалися щось робити корисне, але я вам скажу, що за якийсь період часу точно прийде відповідальність, і ми маємо бути готові до того, що і як ми будемо далі це робити. І я вас привітаю, сьогодні 1 липня, тобто всі 300 документів, які ми обробили до цього числа, вибрали 14 основних. Я думаю, що ми після 1 липня отримаємо ще дуже багато різних змін. Тому ми пишемо зразу, і тут ви бачите, це розмитнення для спрощенців всіх товарів, крім акцизних, немає. І нуль розмитнення за авто вже немає. Це з 1 липня те, що було до того прийняте в умовах воєнного стану. Які це стануть переваги? Бо я вам скажу, ми завжди стараємося, як за методом SWOT-аналізу, переваги недоліку, загрози можливості, шукати певні переваги. Тому що це дасть нам навіть оці зміни 1 липня? Це буде зовсім по-іншому виглядати те, що є певна система спрощення, і про це вже заговорила Оля Стефанишина для перевізників. Це безвіз транспортний, його назвали. Далі це логістика, це буде знову ж таки розвантаження цієї системи, склади, брокери і черги. Насправді весь світ, і говорячи про те, що ми говоримо жити в цивілізованих умовах, це найголовнішою і найважливішою є сьогодні для нас, це ратифікація конвенції, прийнята дуже давно про створення Європейського Союзу, і це те, з чим ми маємо навчитися точно жити. Україна в цих нових умовах, тобто нова комп'ютеризована транзитна система, це те, що спростить дуже багато речей, це те, що покаже, яким чином товари мають пересуватися. Повірте мені, навіть митники в Україні дуже за цю ратифікацію
ратифікацію. Дуже за це, аби бути структурою, яка фактично має надавати сервіс, не маючи жодних каральних якихось систем, бо це має належати лише правоохоронним органам. А митниця – це є система, я думаю, тут колега більше скаже, це є система оформлення експортно-імпортних операцій, яка абсолютно має допомогти підприємцям, іншим людям перетині вантажів, і це є нормальні цивілізовані умови, в яких ми маємо жити. Чому так сталося? Я так трошки коротко скажу, і чому, наприклад, наше РНБО займалося митницею, тому що в нас аномально історії, в нас є плани, і в нас 60% нашого бюджету наповнює митниця. Це неправильно, в цивілізованих країнах є до 10 до 20, 60, уявіть собі, наскільки це може бути і загрозою, і викликом для країни, і чому там звертається на це увага. Звичайно, що з 24 лютого ми отримали дуже багато змін, і ми намагалися з 14 основних зі всіх 300 згадати. В першу чергу, це закон України, який був прийнятий 24 лютого, зразу після активної фази, початку активної фази війни і агресії. Це про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо вдосконалення законодавства та періоду дії воєнного стану. І воно потягнуло за собою прийняття ряду постанов. Про перелік товарів критичного імпорту. Це те, що нам було дуже потрібно, те, що ми мали отримати. Я пригадую 14-й рік після Майдану, коли ми, як хімурахи, переносили там каски, жилети, тобто, бо по-іншому завести їх було неможливо. Я вам скажу, в цьому контексті тут було простіше, я тут навіть згадаю і скажу, можу сказати, дякую, наприклад, нашому голові військово-цивільної адміністрації, тому що Максим Козицький, коли навіть там умовно наші дівчата, Дарина Калинюк, Ганна Гопко, лобіюючи інтереси України за кордоном, просили акти кінцевого споживання умовно на 100 тисяч жилетів чи касок, голова військово-цивільної адміністрації йшов на те, щоб допомагати і сприяти цьому. Тобто ми говорили вчора про цю взаємодію, не завжди це публічно можеш всюди розказувати, але це є той добрий приклад, коли ця реакція є миттєвою. Так само, як і закупівля, те, що ділилася вчора Люба Шипович, там треба 2 мільйони, ми закупимо велику частину умовно жилетів, це та партія, яка буде необхідна і швидко дійде. Тобто фактично цей закон дав можливість спрощеної системи отримання цих товарів критично необхідне для збереження життя. Далі ми говоримо про постанову, яка була прийнята вже 1 березня, про тимчасове відстрочення сплати митних платежів під час ввезення в митну територію України продуктів харчування та інших товарів першої необхідності. Зрозуміло, що потреба вирішення власне продовольчої кризи, яка насувалася, тому що ми бачили, що творилося з кількістю людей, які були спочатку внутрішньо переміщені, потім ставали біженцями. В цьому форматі забезпечення цих товарів було необхідне. Хоча повернення і ця конвенція, яка би ми могли ратифікувати, дуже швидко би нам допомогла все ж таки це робити простіше. Далі деякі питання обкладання ПДВ з нульовою ставкою у період воєнного стану. Тобто так само, що дало можливість ввозити те, що швидко за кошти, які збирали волонтери, благодійники могли допомагати країні і армії. Наступна важлива постанова, тут я її згадаю навіть з точки зору і нас, волонтерів, тому що ми можемо жертвувати час, свої якісь знання і вміння, але насправді про випуск облігацій внутрішньої позики військових облігацій є дуже важлива. Це фактично 1000 гривень, 1000 доларів або 1000 євро одним кліком в системі, яка нам сьогодні дозволяє через Дію зробити і стати інвестором країни. Як правило, ці акції купували ті, хто вірить в країну, вірить в її перемогу, і вони вже, наскільки я знаю, почали діяти і почалися по них виплати, та, минуло 3 місяці. Тому станом на сьогодні це є ті необхідні документи, законодавчі акти, які кардинально з 24 лютого змінили систему в Україні, що стосується, власне, роботи. Зміни законодавства, наступні загальні питання про заходи забезпечення умов воєнного стану, безперебійного постачання імпортних харчових продуктів і кормів. Є те, що ми могли мати, те, що в нас не було, і це необхідно було швидко змінювати, тому, знову ж таки, ми маємо цю постанову. Наступне – митне оформлення окремих товарів, що ввозяться на митну територію України в період дії воєнного стану. Так само ми будемо говорити про товари подвійного використання. Тобто ряд цих постанов, ви бачите цифри, та, тобто фактично номери, які приймалися, які швидко мали реагувати. Ми, знову ж таки, наголошую, вибрали лише 14 основних документів, які кардинально змінили і допомагали нам в гуманітарній цій діяльності всіх громадських організацій. Про припинення заходів державного нагляду, контролю і державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану. Ну, ви знаєте, як возили умовно, могли вести в машині і ліки, і їжу, і ще якісь інші речі. Фактично, щоб в правовому полі діяли громадські
громадські організації, нормально могли функціонувати структури, ці постанови приймалися. Тобто, можливо, ви до кінця там не могли відчути, хоча багато громадських організацій зрозуміли, що юрист, бухгалтер, в нашому випадку, нашому, наприклад, рехабі, обов'язково був ще й митний брокер з досвідом, який багато що нам радив, тому що навіть форма звітності дуже часто змінювалась. І це необхідно було так само швидко реагувати, аби працювати в правовому полі. Тут я вже вам намагаюся донести, що, наприклад, нормативно-правові акти, які ми пропонуємо, показуємо вам, є ті, які приймалися, а є вже далі зміни, які вносилися або відмінялися як такі. Тобто ми фактично, посилаючись на постанову Кабінету міністрів від 25 лютого 155 про особливості вивезення гуманітарної допомоги товарів, необхідних для здійснення заходів забезпечення національної безпеки оборони у зв'язку з військовою агресією проти України та цивільним захистом населення в умовах введення воєнного стану. Ми бачимо, що втрачає чинність на підставі того, що з'являється нова постанова Кабінету міністрів, 174-та. І так само, фактично, як бухгалтер, який має постійно читати ці документи, громадські організації змушені були стати дуже системними і реагувати швидко на всі законодавчі зміни, аби діяти в правовому полі. Це було інколи складно. Я вам скажу, наприклад, нашим рехабом ми дуже часто намагалися фактично консультувати інші організації, наші партнери, які так само, як і ми, на той момент робили різнопрофільну роботу і дуже часто насправді мусили бути залучені в цей процес. Далі важливою є так само деякі питання пропуску гуманітарної допомоги через митний кордон в Україні в умовах воєнного стану. Ну, тут вже ми згадували вчора, що фактично західні регіони, а це такі, як, наприклад, Львівщина, Волинь, Закарпаття, Чернівці, це ті області, це такі єврорегіон частково без Волині, так, і Волинь стали таким коридором життя. Ми маємо говорити, що це коридор життя, тому що дуже багато необхідних товарів йшли саме тут, за кордону до нас. Зараз ми маємо іншу систему, фактично те, що вчора так само згадувалось від військово-цивільної адміністрації, окремі коридори умовно, тому що ми не маємо інших шляхів, це для палива чи для нашого зерна вивозу через заміноване Чорне море. Тому станом на сьогодні ми маємо зовсім по-іншому налагоджену роботу. Але проблема, вона є давньою, вона не тепер виникла. Проблема в тому, що отримавши безвіз, і країна з Європейським Союзом мала би мати кожні там 15-25 кілометрів митний перехід, на яким би можна було спростити і зменшити черги. Тому, коли ми можемо нарікати, що погано працює митниця, вона непогано працює. Система пропуску, навіть якщо ми будемо пропускати умовно 1000 автомобілів з нашої сторони, Польща приймала лише 400, і в них є своя норма. У Польщі є так само свої ж проблеми з цією галуззю, є проблеми, де є постійні страйки, вимоги більшої заробітної плати. Тому, якщо ви їдете і скажете, що ви там маєте когось друга з уряду чи з парламенту, повірте, ліпше цього не згадуйте, бо будете їхати ще довше, і в них з'явиться зовсім інше ставлення до вас, тому що в них є такі наболілі останній період часу, особливо такі стосунки. Тому, що стосується гуманітарних вантажів, період взагалі перших двох місяців був абсолютно сприяючий. Візіть все, що потрібно, тримайтеся, рятуйтеся. Я вам скажу відверто, що гуманітарні вантажі – це джентльменська угода. Це довіра між вами, тими, хто отримує, тими, хто дає, і той, хто буде отримувати надалі. Тут навіть цікаво, так згадували, як для політиків, коли вони можуть щось роздавати продуктово. Я вам скажу, якраз оці всі три області, які мають митні переходи, вони не можуть собі таких балів заробити, тому що, як справді, ми отримуємо і передаємо, умовно, в Суми, Полтаву, Київ, Чернігів і далі. Тобто, це вже нас не стосується, і нашим завданням є, аби від нас до кінцевого споживача вже потрапляло, і ці посередники, так само з ними джентльменська угода, аби вони себе вели правильно і розуміли, що цей вантаж, він має бути за призначенням, і в інший спосіб використовуватись не може. Тому, як згадувала, працюючи 155-та постанова змінилася на 174-ту постанову, і, власне, в цій контексті треба звертатися конкретно до них, читати, і ви абсолютно людина, кожна, яка має там умовно навіть 4 роки освіти в вищому навчальному закладі, абсолютно з тим всім справиться, навіть якщо до цього не була ні бухгалтером, ні юристом, тобто це не є проблема. Або, підказую вам, знову ж таки, митні брокери, наша кафедра зовнішньоекономічної митної діяльності готує таких фахівців, вони можуть проконсультувати, чи без посередні працівники. До речі, всі йшли радо, і такий суспільний договір, до речі, напевно, це феномен, коли всі писали разом, тому що всі старалися один одному допомогти і якоюсь певною мірою долучитися до нашої спільної перемоги.
Так, наступне. Тут ми зразу так само згадуємо про нормативно-правові акти, які фактично вже змінились або були відмінені, або зараз до них вносяться зміни. Окрім того, щоб ця гуманітарна допомога потрапила, ви знаєте, з законом воєнним станом 1860 люди не мали права виїжджати. І, до речі, зараз є та проблема, коли дуже часто на шляху, де має бути обов'язково два водії, є один водій. Ми мали питання отримання дозволів на виїзд. Звичайно, щоб аби не було зловживань, це проходить кілька процедур виявлення, розуміння, чому саме так відбувається. Тобто в системі, знову ж таки, того суспільного договору і того джентльменської угоди ми маємо зрозуміти, що є певна економічна доцільність. Тобто люди-водії професійні мають мати можливість на цьому фронті і економічному, і знову ж таки постачання відповідних необхідних товарів так само працювати. І тут в цій системі, я вважаю, всі громадські організації мають дуже відповідально до цього ставитися і саме тим людям, які можуть працювати в цьому напрямку, обов'язково допомагати. І це би суттєво розвантажило. Якщо ви зараз приїдете на митний пост будь-який, ми практикуємо нашою кафедрою студентів привозити безпосередньо, як це відбувається, це реальна практика для них. На майбутнє ми готуємо таких фахівців. Ви можете побачити людей, які говорять різними мовами, це приїжджають водії, які до кінця не завжди володіють англійською, як наші студенти. Але це є формат того, що сьогодні включилося багато країн, членів Європейського Союзу, в тому числі, фактично до того, аби надавати цю послугу. До війни була така ситуація, що фактично, чому нам треба дуже добре дружити з Польщею, ми дуже часто отримали спеціальні такі ліцензії на те, щоб їздити, але окрім того, ще ці ліцензії дуже часто були через інколи погану комунікацію міжурядову, недоутримувалися вчасно, і ми мали систему, коли ці майже 40% ринку всього Європейського Союзу контролює Польща. І, власне, як вони казали, треба, щоб ви все вивозили на наших кілках. Тобто ми розуміємо, що ситуація з ринком наших перевезень, вона суттєво змінилася. І, власне, тут при тих потоках зараз, уявіть собі, 4-5 днів черга вантажних великих автомобілів на вивіз з України. Ну, це суттєво, це виснажливо і це дуже складно, хто коли-небудь просто їхав і розумів, що таке жити умовно в машині 4 дні. Що стосується гуманітарних автомобілів, це своя окрема тема, і в нас в рехабі дуже багато таких кейсів. Я думаю, що тут є Марічка Патришин, голова рехабу, директор будинку воїна комунального закладу Львівської обласної ради. Вона розкаже, як, наприклад, наші партнери з Швеції, з Британії, просто собі написали назву рехаб, бо є і ДРПО, і возять умовно ці автомобілі. Ці автомобілі отримує умовно там навіть наші друзі, там мери умовно Тростянця чи Шедець, але це означає, що ми маємо мати акти прийому передачі. І я вас буду всіх закликати, як би ви добре це не робили, поясніть, і ми маємо виховувати цю культуру, що ми можемо вам надати послугу, ми можемо вам надати допомогу, але ми маємо мати акти прийому передач. Так, є особливість, що ми можемо передавати як громадська організація таку допомогу виключно таким організаціям, які насправді є державними або комунальними. Це можуть бути медичні заклади, це можуть бути комунальні установи. Ну, наприклад, ви не можете передати умовно комунальному закладу будинок воїна ліки, та? Тому що він їх не споживає, він не лікарня, і він не може їх приймати як організація. Хоча нібито формально якось там воно співпадає. Ми мали ще іншу ситуацію, коли ряд великої допомоги ми мусили обов'язково залишати і на місцях, тому що було багато людей, які, наприклад, жили умовно на стадіоні, на спеціально відведених місцях, школах. Ми так само потребували допомоги і їжі, і гігієні, і інших речах. В тому питанні це так само угода могла бути між головами ОТГ, їм передавати, але зрозуміло, якщо було 100 людей, це дуже гарно і швидко все рахується, повірте мені, що придумані математичні моделі, які за цифрами умовно спожитої товару того чи іншого, можна дуже легко порахувати. І не треба бути суперекспертом, не треба там рахувати перебільшення, переменшення, тобто це абсолютно все рахується і дуже легко і просто можна зрозуміти, як це відбувається. Що стосується машин, залишилося далі. Машини далі можна возити, але тільки для
військових частин, які беруть це на облік. Тобто ви, коли є посередником, маєте забезпечити себе як громадські організації обов'язково цими актами прийому-передачі. У нас були приклади передачі швидких, які пішли одна на Охмадит, інша пішла на військову на бригаду. Це обов'язково, ну, ми дуже часто навіть старалися те, що ми допомагаємо чи передаємо автомобілі, не показувати. Але знаєте, коли тобі приходять по запитах, а ми даємо запити на всі митниці, ми були шоковані, що там умовно щось їхало, наприклад, на рехаб, виявляється, через Волинську митницю, або 10 старлінків, це окрема історія, кому буде цікаво, підходьте до Марічки Петришини, вона вам розкаже. Тобто, коли ми взнаємо, що виявляється, на рехаб в такому-то місці заїхало 10 старлінків. Це є або ви, ну, тобто ми були дуже настільки відкриті до наших громадських організацій, це, напевно, ноу-хау в рехабі, тому що Марічка вирішила спочатку дослідити всіх. Можливо, ми знайдемо, люди випадково помилилися, але коли ми бачили, що це майже було умисне, просто нас згадати і якось то воно прийде, тоді ми починали просити переписати на іншу громадську організацію, з якої ви собі будете отримувати ці акти прийому-передачі, де вже нам було не цікаво просто акт прийому-передачі, а зміна. І тоді це обов'язково йде розмова з керівником митниці цієї області. Але, ну, скажу вам відверто, в нас не було випадків, щоб хтось до нас ставився якось по-іншому або без розуміння, а тих, хто хотів просто скористатися ім'ям організації, тому пильнуйте за цим ім'ям, вам доведеться ще за якийсь час точно прозвітувати за це, аби це все було в відповідному правовому полі. Що нам дасть спрощення завдяки змінам законодавства? Ті, про які ми з вами говорили, які ви бачили в себе на екранах, це точно спрощена форма декларування. Тобто, умовно, їде водій, ще один кейс, так само рехабу, два рентгенапарати. Це є 1300 кілограм, це є вантаж, який розділяється на два, везеться одна частина 1300, везеться одна через Закарпаття, інша везеться через Львівську митницю, і ми маємо ситуацію декларування всіх чотирьох пунктів, як було виписано перший документ з цієї установи, яка передає це умовно на наш рехаб. Чому рехаб, чому благодійний фонд, ви так само знаєте, тому що це нуль податків, і це дуже зручно ввести те, що нам передають. Так, це не нове, дуже часто це вживане, але повірте мені, що в лікарнях це інколи найкраще, що могло бути за той період часу, тому що кращого немає. Плюс в нас ще є інша система з рентгенами, це є спеціальні товари, які в нас мають проходити особливу сертифікацію. Тобто вони використовуються за кордоном країнах Європейського Союзу, у нас цього немає. Чому? Тому що немає гармонізації з усім законодавством, яке необхідне для того, щоб ми не пересертифіковували і не перепровіряли те, що вже в цивілізованому світі є визнаним. Тому ряд ратифікацій конвенцій допомагає нам, і це сьогодні, я вам скажу, дуже активно працює Оля Стефанишна в цьому напрямку, щоб ми максимально простіше спростили цю систему і потрапляння товарів, і нашої інтеграції в Європейський Союз. Спрощення ввезення товарів подвійного використання, ці ж дрони. Тобто це товари, які використовуються сьогодні нашою розвідкою, але так само це використовується умовно, щоб зняти план, а як же ж, наприклад, освоюються кошти при будівництві чогось. Так? Тобто якщо є 45 мільйонів за 6 місяців, має працювати 200 людей. Якщо на тоді майданчик будівельний заходить по 30 людей, а не 200, це означає, що ці кошти освоїти нереально. Тому це формат, ну це є так умовно, приклад будівничий і, наприклад, розвідувальний, але щоб ви просто розуміли, для чого це потрібно. Окрім того, інші товари так само, які сьогодні нам необхідні, і ми їх використовуємо подвійно. Відміна дозволів на ввезення індивідуальних засобів захисту, бронежилети і шоломи. Польща через два тижні відпускає, спочатку вона боїться, продає свій резерв і починає довипускати. От те, що ми говорили, що економіку запустити на воєнні рейки, це означає, що економіка воєнного часу допомагає нам і дає можливість розвиватися нашій економіці. Я сьогодні отримала два звернення, коли вже підприємства наші переобладнали свої можливості і починають випускати якісне тактичне взуття для військових. Тобто питання, чи нам закуповувати умовно по 7 тисяч, супердороге, класне, напевно, там зі Сполучених Штатів, чи за 1500, чи 1000 купувати в Україні, що створює робочі місця, і ми маємо тоді додану вартість в економіці. Тому бронежилети, період був знятий, не треба було вже як мурахам носити це, як в 2014 році, а в нормальній системі возити через акти кінцевого споживання на конкретну бригаду. Створення механізмів виїзду водіїв. Це те, що нам дала ця система спрощена, спрощене ввезення авто для сил захисту оборони в якості гуманітарної допомоги. Тобто все це впорядковано і фактично сьогодні конкретний будь-який брокер вам назве номер постанови, за якою ви зможете це зробити, дотримуючись цих правил, правильно в рамках закону.
стан інфраструктури. Те, що ми вже з вами говорили, що недостатня кількість пропускних пунктів призводить до тих черг, до тих незручностей. І знову ж таки, можливо, інколи недоотримані того чи іншого необхідного товару в той період часу. Сервісні зони фактично відсутні. Тобто ми говоримо про те, що ми були не готові, ви пам'ятаєте, і ЮНІСЕФ, ООН, і інші організації намагалися ургентно створювати біля кордонів спеціальні такі пункти перечекати. І, ну, тобто ми не були до цього готові, і це реально стало великою проблемою. Рокадні дороги. Дороги вздовж кордону у нас так само майже немає. У нас інколи немає і до кордону дороги. Тобто, от, чи треба щось... Треба паралельно, та? Треба дбати про оборону, треба дбати про інфраструктуру і треба дбати про економіку. Це складно, але ми маємо навчитися жити отак, на двох ногах, дуже впевнено. Тут говорили там цинічно, попередній панелі і ще якось. Воно може не цинічно, але може просто з дуже тверезим поглядом на ту перспективу, яку нас очікує в майбутньому. Залізнична інфраструктура. Недостатньо розвинута, але я вам скажу, я можу пишатися тим, що в Комітеті європейської інтеграції, відповідаючи за регіональний розвиток і транскордонну співпрацю, тому я на початку дала свій закон, яким я пишаюся, це єдиний закон, який прийняв Комітет європейської інтеграції, власне, що дав можливість залучати європейські кошти. Не і в інфраструктуру, і в медичні заклади їх покращення. І окрім того, я вам скажу відверто, що дуже важливо, що, власне, залізнична інфраструктура і поїзд Київ-Львів-Перемишль, бо ми тут з Вікторією Поклонською намагалися удосконалювати, чому я хочу це особливо згадати, тому що тоді навіть міністра інфраструктури не було з нами, коли цей потяг з Києва їхав до Перемишля. Ви знаєте, вузькоколійка, яка забороняє, ну, не дає, унеможливлює нам інші столиці там їхати трошки далі. Але фактично під час вже воєнного стану цей потяг був так само коридором життя, тому що велика частина молоді, дітей могли евакуйовуватись. Я згадую про молодь, чому? Тому що це фактично після прийняття можливості такого поїзду швидкісного і реальної євроінтеграції для України, такого вузького, можливо, коридору, це стало можливістю дуже швидко. Просто всі боялися, що це буде якимсь контрабандним, не було нічого. Жодного факту якоїсь не... Тобто це коли ми говоримо про те, що нація дорослішає, стає відповідальнішою і сильнішою. Рішення та рекомендації. Переходимо вже завершуючи, розумію, що забираю, може, час. Розвиток інфраструктури, найголовніше, сервісні зони, рокадні дороги, дорожня інфраструктура в Україні, залізнична інфраструктура, за прикладом те, що я вже згадувала, взаємодія з державними донорами та суміжними державами. Що таке міжнародна технічна допомога? Технічна допомога. Все в законі є, тому дивіться. Його намагалися, пробували змінити. Насправді для нього треба забезпечити в бюджеті просто окрему стрічку, що дасть можливість нам мати дофінансування з різних європейських фондів, з різних програм Європейського Союзу. Тому багато хто є єврорегіони, хто є громадськими організаціями з досвідом співпраці, дуже добре розуміє його вагу і необхідність. Далі доєднання до єдиної системи транзитних переміщень товарів і продовження євроатлантичної інтеграції України. Перемоги і миру всім. Дякую за увагу. Якщо є питання, готові відповідати. Да, дякую, пані Оксано. Дякую ще раз за ідеальний таймінг. У нас є навіть трохи часу для двох коротких питань. Тому, будь ласка, якщо хтось хотів би задати питання, є така можливість. Зараз нам дадуть мікрофон. Ми, перша частина... Та, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Зараз я мікрофон записую. Зараз буде мікрофон, да, для запису. Дякую. У мене коротеньке питання. От я вже і вас чую, і перед цим чув, що є нарікання з боку організацій, які працюють гуманітарною допомогою, на те, що на їх організації хтось там, фізична особа, записує, що він заводить гуманітарку і навіть не запитує. Тобто, ну, я чую цю проблему, скажіть, чи було б рішенням цієї проблеми, якщо внести зміну відповідну постанову Кабміну, і там передбачити, що якщо на якусь юрособу пишуть, що вона, якби, отримувач, то тоді, ну, повноважний представник цієї юрособи, керівник юрособи має погодитися. Тобто, електронно, цифровим підписом, чи як зайти і погодити в цій системі, що да, я таки справді підтверджую, що на мене завезуть. Таким чином ми, умовно кажучи, ну, гарантуємо, да, збільшуємо ймовірність, що організація знає, вона це погодила, все чесно. З другого боку, це трошки забирає часу, трошки додаткової там уроки і так далі. Тому от скажіть, це рішення чи це погане рішення? Або, можливо, яке інше рішення ви могли б запропонувати? Дякую. Тут колега хоче за мене відповісти, я йому точно даю це право. Дивіться,
Ввезення гуманітарної допомоги здійснюється за декларативним принципом. Все, що ви декларуєте на кордоні, є гуманітарною допомогою. А за це несе відповідальність власне особа, яка декларує, і отримувач гуманітарної допомоги. Це основний принцип ввезення гуманітарної допомоги, який був, в принципі, всією владою погоджений і зберігається з кінця березня місяця. Декларативний принцип. Без жодних погоджень, тому що там просто були такі страшні качелі в березні, коли на ОДА перекидалося, коли ОДА не знала, що вони мали давати погодження і так далі. Власне, там Львівська ОДА давала за половину України погодження, щоб воно заїжджало. Тобто вони заїжджали, ми брали погодження, везли в ОДА, погоджували в ОДА, ну і забирали собі назад документи, власне, щоб гуманітарна допомога не стояла, бо інакше була б черга там до Португалії. Ну, якби виконувалося це. Ну, я погоджуюсь, був такий лист чарівний, який називався Меншикову-Козицькому. І тоді, я повірте мені, що це користувалися всі, навіть які, може, не знали, хто такий Меншиков і Козицький, але цей лист, він був у всіх, і всі його скористали саме для того, щоб це було швидше. Відслідковування, знову ж таки, джентльменська угода, ми говоримо з вами про цінності, про стандарти. Війна навчила всіх бути дуже відвертими. Чорний-білий дуже добре видно. Боїшся, скажи відверто, ти боїшся, ти не йдеш на війну, ти робиш щось інше, та? Ти можеш бути, тому що ти не придатний там, ти пацифіст чи ще щось. І в тому контексті, мені здається, зараз волонтерська і оці гуманітарні всі процедури показали, наскільки це можна вибудувати цю довіру. Знаєте, коли не буде от, додатково ще зробити щось ускладнити, повірте, це відбиває охоту, і мені здається, що зараз взагалі немає проблем, тому що таких потоків гуманітарних вантажів вже майже немає. Якщо ми колись отримували 5 тонн, потім це стало 3, потім 2, а тепер нам довозять, вчора ми отримали там з Італії кілька там інвалідних візків, те, що було по запиту якогось госпіталя, там кілька коробок, тобто все. Немає такого напливу, і воно буде так. Наші партнери в Сполучених Штатах, наскільки мені відомо, через організацію релігійні, вони розраховують гуманітарну допомогу на 5 років. Тобто ми будемо щось отримувати, але не 2-4 рази на тиждень, а будемо отримувати умовно раз в місяць. Зібрати кошти, закупити необхідне, коли вести тільки те, що по запиту, стало ще складніше, тому що це займає в часі ще довше. І зрозуміло, що ми маємо зрозуміти, що ми маємо так само і зробити зручним для наших тих представників за кордоном, і ми інколи їм допомагаємо абсолютно все, як вони мають правильно оформити. Вони ж могли написати, ми сильно знеболюють. Чи вони пишуть, веземо наркотики. Ми кажемо, нам не треба цього, ми наркотики не приймаємо, ми взагалі цього, ми тим не опікуємося. Тому зрозуміти, що це є формат тих таких, а інколи це мови, це ліки, які є німецькою, французькою, англійською, італійською. Це є дуже велика кількість людей, яка в цей процес залучена, тому я погоджуюсь, що інколи не треба заускладнювати, хоча ця не будуть, я вам скажу, чому не будуть, тому що коли ми почали працювати зі Службою безпеки України, з поліцією, це дуже швидко все владнається, і ті, хто хотіли би скористати в якийсь інший спосіб, розуміють, ми маємо навчитися, що правоохоронні органи – це так само партнери, а не мають нас за щось покарати. І ми маємо співпрацювати з тими людьми, які мають виконувати свої обов'язки згідно посадових інструкцій. Тому нормальна співпраця з правоохоронними органами це швидко змінила. І ми не маємо зараз таких проблем, наскільки не знаю, Марія, є зараз такі проблеми, такі звернення? Чи ми поки що чекаємо запиту за останній місяць? Акти всі передали, тобто, повірте мені, слава Богу, що є довіра до Служби безпеки України, до поліції, і все дуже гарно, швидко працює, буквально в межах 1-2 днів. Дякую, пані Андрію, що ви включилися в дискусію, тоді вас... будь ласка, вибачаюсь. Зараз мікрофон. Вибачаюсь, да, зараз мікрофон. Да, дякую. Доброго дня, Наталя Ліпська, благодійний фонд «Крила надії». Дивіться, в рамках існуючої механіки є дуже простий і примітивний механізм, як убезпечити організації від таких речей. Тим більше, що в нас існує зараз кримінальна відповідальність за розкрадання гуманітарної допомоги. І як фонд, на який в 2017 році було заведено кримінальне впровадження про надання збитків державі шляхом надання гуманітарної допомоги, в мене є моя любима теза – війна закінчиться, податкова лишиться. Тому є дуже проста механіка, яку можна використати. Якщо отримувачем гуманітарної допомоги в декларації значиться благодійна організація, то можна зробити дуже просту механіку. Декларант, благодійна організація, підпис печатка організації. Сканом ми можемо це вислати всім нашим партнерам. Ми по такій механіці працюємо з дуже багатьма організаціями від першого дня війни. Тобто, якщо отримувач організація, то вона є декларантом і підписанням декларації. І все. І митниця це нормально сприймає. Я в суботу була на митниці. Ми завозили 2 вантажі.
Це працює. Водій є водій, декларант є організація. І це не вимагає додаткових зусиль. Але це фіксує згоду організації прийняти цей вантаж в рамках існуючих речей. Просто додаткове роз'яснення для митниці, що має бути такий документ. І додаткове роз'яснення в пабліку для організації, щоб не було затримок для пропущення вантажу. Все. Дякую, дякую. Да, це зараз да. буде з першого числа, таке трошки, де будуть менш-більш дивитися, що їде. Угу. Да, будь ласка, пані, пан Андрій, ви з перших рук знаєте про роботу у митниці. Ми вже почули згадку про митницю і серед проблем, і серед рішень. Да, скажіть, будь ласка, ваше бачення на цю ситуацію? Да, я, пані Наталія, просто відповім, просто відразу. Дивіться, там насправді дуже важко зараз поміняти форму. Ми зараз в трикутнику загубилися Національний банк, Мінфін і так далі, тому що там є великі питання по фіксації для організацій, які закуповують гуманітарну допомогу і її возять на суму більше 400 тисяч гривень. Ця проблема є і вона з кожним днем, в принципі, наростає. І зараз цю постанову є зі всіх сторін, там вже обложили різними змінами. І з нашої сторони там є пропозиції, там, але насправді зараз дуже важко цю постанову будь-який цей знімати, тому що вона дуже сенситивна в Офісі Президента. І поки вони не приймають просто це рішення, це форма, просто це затвердження, вона дозволяє декларувати, на жаль, фізичним особам. Ось, і якби... Щось до цього, просто якщо ви мені просто з своєї сторони там напишете коротко, як ви це бачите, я це вкладу, якби, в тому числі в нашу інформацію. Просто додаткове роз'яснення, не треба нічого міняти. Дивіться, додаткового роз'яснення немає, тому що додаткові бізнес-процеси, які можуть вийти за межі постанови. І це дуже сильно відслідковується на базі уряду, де коли до нього доходить інформація про те, що Львівська митниця відкрила додаткові переходи для везення автомобілів. Тому що в розпорядженні нас є тільки гроші. Це зараз про ці автомобілі, які там обложили всі кордони сторони Польщі. Ну і тоді Львівська митниця, щоб їх швидше запустити, получає по голові через те, що вона дозволила везення на інші. Розпорядження не змінили Кабінету міністрів. Тому тут може дуже сильно прилетіти, на жаль, якби по цьому. Давайте, може, ми з вами просто познайомимося. Мене цікавить, хто з вас завозив гуманітарну допомогу або логістично координував її ввезення в Україну. Просто підніміть руки в аудиторії. Більша половина, чудово. А хто закуповував за кордоном гуманітарну допомогу з України? Хто закуповував гуманітарну допомогу? Є, окей. Давайте просто почнемо коротко, просто там по нашому якби штабу, оскільки в перший день війни з'явилася ця проблема, особливо на кордонах, ми взяли на себе цю задачу, бо всі стояли в чергах з Червоним Хрестом на митних переходах організувати виїзд людей. Якби штаб з'явився для допомоги на кордонах. Я до війни працював в офісі реформ менеджером Державної митної служби. Коли тут у Львові просто просило допомогу, в принципі, прийшов управління, і так ми почали працювати. Штаб він складався як і з частини нашої команди, як і з частини і митників, які були до нас приїхали з східних там і центральних регіонів. Досить велика команда була для координації всіх гуманітарних питань з обидвох сторін. Ми випрацьовували механізми логістичні для везення з іншими країнами, також митницями давали ці алгоритми. Координували з координаційним центром Кабінету міністрів. І, в принципі, якби всі речі, які ви там бачили, деякі ми, на жаль, пропускали, це було в березні дуже особливо, а з змін там кожних 3-4 дні до 174-ї постанови, тому що кожен орган прибігав, наприклад, Державний експертний контроль прибіг там в березні своїм новим документом, який вони продумали, це гарантійний лист. Хоча там законодавством передбачено лист кінцевого користувача в подвійному експертному контролі, вони там видумали новий документ, який був незрозумілий, власне, для наших польських колег, які знають стандарти подвійного експертного контролю, і, власне, і тому там дуже довго ми їм пояснювали, дали їм також, вони пішли нам на
спочатку закриваючи очі на свої закони також, потім вони внесли зміни 17 березня в свої закони, спростили вивезення експорт з Польщі товарів подвійної, які підлягають подвійному експортному контролю. Станом на сьогодні з Польщі можна вивезти по спрощеному порядку виключно бронежилети, пластини і шоломи. Всі інші товари подвійного експортного контролю, вони будуть контролюватися за загальними правилами. Є моменти від залежності від вашої партії, наскільки вона велика, чи ви її декларуєте. Якщо ви декларуєте, тоді, власне, ви підлягаєте в цей експортний контроль. Також є зараз багато питань, власне, хто закуповує гуманітарну допомогу, тому що дуже важко зафіксувати при спрощеному порядку, коли її возиш, про те, що власне, ця допомога заїхала в Україну. Тобто валютна виручка, вона якби повернулася в Україну в вигляді гуманітарної допомоги товару. На жаль, там форма не передбачає, але ми рекомендуємо додатково з банками пропрацьовувати механізм, оскільки там на суму більше 400 тисяч гривень, це треба закрити. Якщо це здійснюється імпорт, як був до війни, чи навіть везення гуманітарної допомоги, там був алгоритм, всі класично знали, як це робиться, то зараз, на жаль, спрощена форма декларації навіть в електронній формі не передбачає її внесення в ті реєстри митні, які банки бачать. Технічно просто. І тому... Так, і це робиться документально. От дуже велике прохання фіксувати максимальні там, дати контракту, номера контракту в деклараціях, які ви возите. Тому що спрощена форма декларації, вона діє за декларативним принципом. Все, що декларуєте, є гуманітарною допомогою, дозволів не потрібно. Тут дуже важливо, в принципі, там, власне, як закручувалося цей весь механізм, і в кінці березня з'явилася ця стаття. Ми там пробували також МВС, якби від цього відмовити, але вони дуже сильно наполягали, вийшли на спецстаттю. Я як просто юрист, я не прихильник вирішення якихось проблем за рахунок якихось інструментів в вигляді додаткових спецстатей, тому що є інші види відповідальності, в принципі, за які можна притягувати осіб, які зловживають цим. Але з'явилася спецстаття, в неї є санкція йде від 400 тисяч гривень. А зараз просто ну, там, митні пости, скажімо так, забиті запитами від правоохоронних органів. Тому, як Оксана говорила, дуже важливо, щоб ви контролювали, чи щось на вас завозиться. Ви можете це перевірити насправді запитом на Львівську митницю або на Волинську митницю. Вони, відповідно, по своїх базах дивляться, тому що бази є різні. Чи щось на вас завозилося під вашим кодом. Але митники, в принципі, вже відпрацювали свій такий митний контроль, він і здійснюється також привезення гуманітарної допомоги. Наприклад, вони знають великі фонди, і коли вони бачать, насправді, вони там усне йде опитування, так далі, що особа не до кінця розуміє, десь там побачила бланк якогось благодійного фонду і пробує під нього завести, вони навіть можуть набрати благодійний фонд. Вони знайдуть в Гуглі, в нас там три випадки було, в принципі, передзвонювали, питалися, чи їде цей гуманітарний вантаж на вас. Якщо ні, вони його зупиняють. Ось. Також дуже важливо, насправді, можливість є, ну, вона була затримана сторони митниці, але з'явилася 1 квітня електронна форма декларації. Потім трошки змінили бізнес-процес, спростили реєстрацію, є на окремому сайті help.gov.ua, це сайт від Кабінету міністрів, який підтримується також електронна форма декларування, там же є спрощений порядок, не потрібний ЄЦП. Польща, з своєї сторони, єдине, що застосувала також спрощену форму вивезення гуманітарної допомоги, але виключно для товарів гуманітарної допомоги в двох пунктах пропуску. З їх сторони це Корчова, з нашої Криківець, і Волинська митниця, це Дорогуськ і Ягодин. Там є окремий у них сайт, я не знаю, чи хтось користувався, але там єдина була проблема, на жаль, вони таки залишили це їхнє ЄЦП, застосування польського ЄЦП, профіль зоофани. Ну, але насправді той сайт нам допоміг, тому що він дуже багато портал, в принципі, допоміг з логістичними питаннями, які на ньому були, і дуже сильно всім ним користувалися. Станом на сьогодні, ну, це дві проблеми. Є те, що не можна, наприклад, зробити зміни в декларації, не можна відкликати декларацію, коли вже вивезли. Там є дуже багато моментів. Є моменти зараз, хто возить транспортні засоби з постановкою на облік, які полягають в тому, що
сторони міністерства, там сервісний центр МВС, там свою постанову не хоче змінювати зараз, яка б враховувала всі ці норми, які передбачають ввезення гуманітарної допомоги транспортними засобами, тому що вони їх ставлять на тимчасовий облік. І 50% випадків просто особи, які возять, налякані тим, що після закінчення стану, коли вони в технічному паспорті тимчасовому написано 90 днів, там треба звернутися, ну, будуть змушені розмитнити. Так, насправді цього не потрібно боятися, тому що якщо автомобіль ввезений за спрощеної форми декларації, його не потрібно буде розмитнювати. Так само, як і від 1 липня нічого не змінюється по ввезенню будь-якої форми допомоги. Те, що зараз ви будете бачити в новинах, для гуманітарної допомоги це не стосується. І насправді, як там вже говорила Оксана, я думаю, що вони розвантажать кордони, тому що дуже багато просто, ну, там було випадків, коли нам на гарячу лінію дзвонили, залишали просто автомобілі при кордону, військові, або військовим, які везли, і вони там залишилися не в Польщі. Ну, там у нас 7 випадків точно таких було. Бо в одних чергах люди можуть пропустити, в інших чергах можуть не пропустити. Ну і зараз з тим, власне, пеклом через те, що всім закрили можливість везення з 1 липня дуже швидко, всі хотіли завезти. А завезли вони просто по статистиці, якщо ми брали, беремо минулий рік, то швидкість завезення автомобіля в 2,5 рази більше в місяць була, ніж рік назад. І всі автомобілі, вони пішли не морем, а пішли сухопутним кордоном, в основному на польський кордон, на Львівську область навантаження. Тому ці всі черги бачили, аномальні черги, бо в основному там десь потом вага 70% заходили через порт Одеси морським шляхом. Давайте тоді почнемо з питань і передаємо тоді слово іншим. Да, дякую, да. Будь ласка, одразу питання в залі. Добрий день, Наталія Рита Тарчук, фонд «Твоя опора». Я, можливо, не зрозуміла, дивіться, якщо ввозилась машина як гуманітарний груз, у нас є така історія, там донор закупив і передав нам її в користування фонду для того, щоб возити гуманітарний вантаж. Але нам при реєстрації дали тимчасовий технічний паспорт і сказали, що будете робити після того, як закінчиться воєнний стан, це ваші проблеми, ми не знаємо, і там будуть сюрпризи. В МВС, коли ми прийшли в МРЕО, ми були перші, напевно, що єдині, хто прийшов реєструвати, ну, ми мусили ставитися на облік фонду і так далі, тобто все оформити. Вони там всім колективом сиділи, не розуміли, як його зареєструвати, видали таку бумаженцю, відправили вас в Фаяці і порекомендували не викидати старі номери, тому що, а раптом прийдеться вам її вертати назад. Яка взагалі, ну, тобто, чого чекати просто після воєнного стану? Ну, дивіться, в мене там була переписка з начальником сервісного центру, вона так залишилася, він мені не відповів. Там вже вище я не хотів стукати, просто МВС має потім внести зміни в постанову і поставити вас на постійний облік, зареєструвати автомобіль. Це просто їхнє тимчасове рішення, постанова дозволяє. Змін вони просто, на жаль, не внесли, які б врахували всі гуманітарні, власне, ці постанови по 174-й зміни до неї. Тому якщо, ну, у вас є декларація, якщо ви не возили її там транзитом або, ну, там є такі випадки, та, тоді, власне, ну, якщо її немає, ви можете дати запит, митниця вам дасть копію. Вони просто потім внесуть, тому що варіанту не буде жодного в них, це їхнє, якби, скажімо так, недопрацювання. Там на рівні Міністерства внутрішніх справ, яке відповідає, власне, за політику. Дякую. Будь ласка, одразу ще питання. Тобто 174-та постанова дає зараз можливість НГО вести машину для власних потреб. 174-та дає вести автомобіль як гуманітарну допомогу вам, так, благодійному фонду. Це прекрасно. Але потім сюрпризи з сервісним центром, так? Да? Ну, сюрпризи немає, ви його ставите на часовому вольові, отримуєте українські номери, а потім ми всі чекаємо, коли МВС все-таки збереться ця критична маса і, в принципі, достукається до них. Так само, як зараз з валютою, через те, що НБУ, власне, не фіксує можливість закупівлі, якби, коли ви купуєте гуманітарну допомогу і завозите, там оця є нестиковка в тому бізнес-процесі, вони тільки бачать імпортбанки. Я знаю, що великі банки, не буду називати, не сильно йдуть на зустріч, інші банки йдуть на зустріч, якось банки між собою. Роз'яснень Національного банку немає, є, точніше, пропозиції по змін, але ми зараз в тому трикутнику, Національний банк, Мінфін і митниця ще
гуляємо вже місяць. Ну. Ось, там зараз просто строк повернення валютної виручки, він зменшився до 90 днів. Ой, вже, по-моєму, 120 було десь 2 дні назад чи 3 дні назад. До 120 розширили. Можливо, так, да, можливо, але ну, воно зараз буде все одно дуже сильно горіти всім. Так. Ми це тобто знаємо. Ще раз, щоб ми зрозуміли, є проблема валютного нагляду за операціями придбання товарів критичного імпорту, да? Чи... Там не зовсім критичний імпорт, там питання, коли ви як фонд збираєте кошти в Україні і закуповуєте за кордоном і возите гуманітарну допомогу. І ввозите в режимі гуманітарної допомоги, на то потім більше банки... 400 тисяч гривень, так. Да, то потім банки не закривають валютний нагляд. Там не працює цей класичний як контроль, як коли ви звозите імпорт, подаєте МДшки і банк просто по системі бачить, воно закривається автоматично. А тут просто процес гуманітарних декларацій, він просто не інтегрований в цю систему, скажімо так. І форма навіть не передбачає фіксації номера договору, дати договору, по якому ввозити. Немає просто. Коли такого. Хтось мав таку ситуацію, хто хотів би прокоментувати? Окей, дякую. Ще, можливо, є питання до пана Андрія? Да, будь ласка. Мікрофон одразу за вами. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, от банальна ситуація. До благодійного фонду звертаються ЗСУ. Є донор, ну, наприклад, у Лондоні, який придбав автомобіль, і ЗСУ звернулись до благодійного фонду, щоб благодійний фонд привез дане авто. Які для цього потрібні кроки, документи, папери для виїзду волонтера за кордон? Дивіться, загальні документи виїзду з Європейського Союзу – це перехід права власності від донора на вас, це договір дарування, зняття з обліку автомобіля, а вивезення її в режимі експорту з Польщі, ввезення в Україну декларуєте по гуманітарному спрощенню гуманітарній декларації. Кожен окремий автомобіль ви заповнюєте одну декларацію, тому що там ВІН-код вписується. Якщо у вас їх там 10 декларацій просто подаєте. Додатково ми рекомендуємо, що так, в принципі, зі всі склалося, до декларації подавати лист військової частини. Не обов'язково, постанова не передбачає, ми рекомендуємо просто. Далі ви автомобіль возите, по акту передаєте на військову частину і акт в себе зберігаєте для того, щоб потім не було питань від вас правоохоронних органів. Все, добре. Питання... Або ви просто можете завести, задекларувати прямо на гуманітарну, на військову частину. Питання трошки було інше. Сам виїзд волонтера за кордон. Ну, дивіться, є ця система «Шлях», система комп'ютерна асоціація міжнародних перевізників, вона є ГОшка, здається. Її там сірий механізм якось Мінтранс взяв, ну це сірий механізм. Для мене, як для юриста, незрозумілий. В постановах жодних не прописана така політична домовленість, яку вони, скажімо так, ці військові адміністрації втягнули. А зараз по львівській адміністрації, ну, там троє людей, і вони, скажімо, фізично за своїми функціями не встигають. Допомога зменшується, кількість запитів збільшується, там з 400 запитів дають дозвіл на 50 в рандомному порядку. Просто фізично. Інші навіть там далі від цих кордонів, навіть адміністрації, коли ти з ними про це говориш, вони, в принципі, майже цим не займаються. А якось воно попадає ще через прикордонників, тобто це сірий механізм. Постановою 57, здається, прикордонник, він не передбачений. Тобто я би не рекомендував і не розраховував на будь-який зараз виїзд і можливість отримання цих дозволів. От, ви просто або це перекривається через гендерну рівність, через жінок, або ви шукаєте людей, які мають таку можливість. Тому що, ну, бо є дуже багато вже, ну, справді там і там перевірки, кримінальні справи, там, ну, там мільйон людей не повернулось. Це дуже велика відповідальність. Ну, дивіться, якщо організація, наприклад, дає такий дозвіл, вона, наприклад, якщо б водій, який хоче їхати, ті водії, які нам возять, ми їм жодним не робили ніяких, там, щоб вони нам привозили, наприклад, цей гуманітарний вантаж. Але якщо, наприклад, волонтерська організація подала водія, цей водій жодним чином ні одної декларації не заповнив на кордоні, за якийсь час, ну, зрозуміло, що прийде питання, а чому він їхав, чому ви, як організація, подавали цю людину, він не привіз цей автомобіль чи не привіз цей вантаж. Це все відслідковується. Ми живемо в системі, коли дуже все прозоро. Ви
очевидно. І якщо хтось думає, що це якийсь є варіант такий зворотній, він не буде. Ну, але я вам скажу, ті випадки такої черги є. На львівському кордоні не міг проїхати священик, який віз 80 батьків і жінок, які втратили дітей або вдови. І він мав бути лідером, якби вести їх в Межигор'я. Він не поїхав. І це така трагічна історія для нас, тому що ми дружимо з цим священником. Він унікальний чоловік, він знає 8 мов, але йому не підписали цього документу. Ми розуміли, що ми могли якось іти там натиснути. Ми просто він настільки там не то, що гоноровий, просто він не хотів сірих механізмів, та він хотів прозоро, щоб це було. Це не вдалося. Тому можливо на якихось етапах це буде призупинено тільки для того, щоб відслідкувати, бо є багато неповернень. Це правда. Дякую. Дякую. Да, дякую, дякую. Я знаю, що у Інституту міста є дуже специфічний досвід, особливо по транспортним засобам. Якщо ваша ласка, да, поділіться, будь ласка. Доброго дня. Якщо можна вже включити презентацію, в принципі, я так кілька слів ще розкажу. Так, доброго дня. Мене звати Максим Терлецький. Дякую за представлення. Власне, я зараз виконую обов'язки директора Інституту міста. Єдине ремарка. Великий досвід і так далі, це все, напевно, неправильно, тому що все почалося декілька місяців тому, і, в принципі, якщо брати, чекайте, це назва семінару, якщо брати Інститут міста до війни, тобто це, в принципі, такий центр стратегічного планування розвитку Львова більше був, ми там, у нас є така місія, то вся стратегія Інституту міста десь поміщається на цьому слайді, тобто ми намагалися якось об'єднувати різних сторін для того, щоб досягати тих стратегічних цілей розвитку Львова. В принципі, це нам за роки діяльності дало величезну кількість партнерів, в тому числі в країнах Європейського Союзу, в Сполучених Штатах і інших країнах світу. І коли почалась власне війна, то десь вже через 10 днів Львівська міська рада, розуміючи, що є там певний досвід і в тому числі ведення фінансової діяльності міжнародної, і в тому числі великі партнерства, визначила Інститут міста уповноваженим органом на прийом, ну, на отримання гуманітарної допомоги за кордону. Спочатку було рішення про отримання фінансової допомоги, коли, в принципі, запустився цей процес, то тоді вже і гуманітарну допомогу також на нас перевели. І відповідно до того, як, власне, те, що я кажу, що досвіду не так багато, тобто ми стикнулися з процесами, з якими раніше ніколи в житті не стикалися, тобто воно, ну, раніше там зазвичай грантові проекти, ми отримаємо кошти, ми закуповуємо різні речі, тобто ці всі речі більше-менше розуміли. Тут донор це вже не дає тільки кошти, тобто деколи він дає товар, деколи він дає інші речі, тобто і відповідно в нас, якщо так коротко, тобто, ну, в нас ми розбили певний процес, який по отриманню гуманітарної допомоги є там розподілу на визначили певних учасників цього процесу. Це там з одної сторони у нас є донор, далі в нас є Інститут міста як організація, яка визначена отримувачем гуманітарної допомоги. Ну і очевидно є набувачі тої гуманітарної допомоги, тобто кому ми в принципі передаємо. Тобто роль Інституту міста більше така посередницька. Зважаючи на те, що в нас команда, в принципі, на початках, коли тільки, ну, оця активна фаза бойових дій розпочалася, зменшилася, в нас станом на той день було досить невелика кількість людей в Інституті міста, десь загалом у нас 15 чоловік, здається, якщо я не помиляюся, а об'єми роботи, яка нас чекала, вони постійно збільшувалися, особливо в березні, то в нас виникла ще один учасник, або не один, а багато, це, власне, організації і різні установи різних форм власності, з якими ми почали вести співпрацю, і працівники, яких, в принципі, долучалися, допомагали забезпечувати оцей весь процес отримання допомоги, передачі, звітування по гуманітарній допомозі. От, тому от десь таких чотири сторони, і якщо брати, я розділив, в принципі, так на три основних блоки робота, яка налагоджена в Інституті міста, тобто перше, це є гуманітарна допомога, тобто це різні товари, які використовуються далі для цивільних потреб, тобто ми маємо на увазі, це можуть бути засоби гігієни, продукти харчування, тобто ці такі речі, які зазвичай йшли з Європи і розподілялися вже на певних там штабах гуманітарної допомоги чи там окремих складах, які знаходилися в місті. Вони надавалися як безпосередньо людям, які внутрішньо приміщеним особам, які прибували, реєструвалися і отримували певні товари. Далі надавалися також управлінням соціального захисту, надавалися адміністрації містечок внутрішньо переміщених осіб. Тобто ці всі процеси, ну, десь, якщо брати звичайний процес, тобто донор надав Інституту міста
інститут міста передав на Бучу, то в цьому контексті в нас появилися перевізники, тобто в нас співпраця була з кількома організаціями, компаніями, найбільшу кількість гуманітарної допомоги, в принципі, перевозили з Польщі вже до міста Львова, це компанія «Міст». Відповідно, у них так був налагоджений процес, що вони на складах в польських містах завантажували вантажівки, ті вантажівки далі переїжджали на склади у Львові. Ми, відповідно, складами різними, це були різні, тобто це і приватні склади, і якісь там, скажімо, території комунальних підприємств або якихось інших організацій. З кожним потрібно було, відповідно, оформити відносини, тобто це і договір оренди в нас були за 1 гривню, і договір позички, приміщення, і були меморандум про співпрацю, і коли нам потрібно було, наприклад, окрім самого приміщення, ще залучити там працівників певних організацій для того, щоб вони могли там прийти допомогти з тим всім оформ. Ну, власне, коли вантажівка приїжджає, облікувати, що приїхало. Чесно кажу, з точки зору навіть обліку, тобто там багато чого можна вдосконалювати, тому що коли одночасно приїжджає там 8-9 фур, скажімо, з різним монтажем, а тут вже стоїть черга на те, що, бо кажуть з гуманітарних штабів, що бракує вже продуктів харчування, давайте скоро і так далі, то ну, мені складно сказати, чи там облік відбувався так прям дуже досконало до окремої там кілограма, чи там, скажімо так. Тобто, коли ми беремо інформацію, наприклад, теж з митниці, яку водії заповнювали в деклараціях, там теж від кілограма з повним переліком товару до гуманітарна допомога. І все. От, і це все, відповідно, потрібно було обліковувати вже на складах. Тобто, бо воно на кордоні, ну, так пройшло, далі на склади воно попало, там облікували. Третій етап, коли вже видавали актами прийом-передачі там різним організаціям, відповідно, вже це третій етап додатковий обліку цієї гуманітарної допомоги. Ну, в кінці кінців, в принципі, джентльменська угода працює. Я думаю, що в нас в тому контексті все доволі непогано, та в тому числі з звітністю, яка нас чекає ще в майбутньому, і, в принципі, яку ми намагаємося якось налагоджувати і тепер. От, і тому важливо, власне, оці також ці три таких складові, тобто перевізники, мати партнерів, які можуть це перевозити. Враховуйте такі моменти, що станом на сьогодні, якщо це закордонні перевізники, у них можуть бути вантажівки в лізингу. Якщо вони в лізингу, страхові компанії будуть їм забороняти їхати в Україну, тому треба шукати, відповідно, склади або якісь локації в Польщі для того, щоб перевантажити от з одної вантажівки в другу, яка може їхати в Україну. Зараз у нас, наприклад, є кейс, коли от станом на сьогодні вантаж прямує з, ну, він в порту Гданськ, здається, сьогодні буде. Відповідно, його потрібно перевантажити на вантажівки з контейнерів, і ми не маємо можливості, то, скажімо, зараз з України відправити вантажівки дві для того, щоб вони забрали цей вантаж, тому що тільки один тиждень ця вантажівка буде десь приблизно займе, щоб вона виїхала з України, а вантаж вже в порту буде в понеділок розгружений. Тобто тут, очевидно, треба мати партнерів, в тому числі в Польщі, які зможуть в таких випадках підстрахувати, забрати і оце. Ну, в принципі, все співпраця і все на основі таких джентльменських угод, але очевидно, звісно, все йде юридично, всі документи також готуються для того, щоб бути готовими до різних там ситуацій, викликів, які можуть бути. Склади, ну, так, я, власне, вже казав, другий компонент і організація, яка розподіляє гуманітарну допомогу. Тут можна так побачити, зрештою, що, ну, роль Інституту міста – це більше така, зі всім, якщо маємо багато партнерів, то, в принципі, процес іде, наша функція, в основному, комунікація з донором, отримання цієї гуманітарної допомоги, і безпосередньо потім вже розуміння, куди, що пішло, для того, щоб ми могли відзвітувати. Транспортні засоби. Тут в цьому серйозніші вже, скажімо так, вантажі, якщо це можна назвати вантажем. Тобто в нас є донорські організації, у нас була така акція, навіть запустилася, міста Польщі дарували автобуси для міста Львова. Ми так спочатку просто надіслали запити, ніхто нічого не відписує, потім десь там іншими каналами пішли, прокомунікували з рядом асоціацій міст Польщі, вони, в принципі, по своїх вже, ну, попередзвонювали мерів, і таким чином польські міста надавали автобуси для перевезень людей в Україні.
Тоді була потреба безпосередньо у Львові, тому що в нас внутрішньо переміщені особи, вони з Львова до кордону возили, ну, місто надавало автобуси для того, щоб возити людей до кордону безкоштовно. І, в принципі, це якби елемент евакуації людей. І, відповідно, договори, які ми укладали з польськими містами, як комунальна установа Інститут міста від, типу, від імені Львівської міської ради, ми ті договори укладали, і в договорі йшлося про евакуацію населення. Тобто, тому автобуси приїхали, поки ми зареєстрували їх, потреба в евакуації населення зникла у Львові. І тоді виникла, власне, ну, станом на зараз Інститут міста можна вважати автотранспортним підприємством. У нас 35 автобусів тільки на, ну, десь, скажімо так, відповідно до актів, 30 нас зареєстрованих в МРЕУ на нас, та, а 5 нас вже такі, що ми просто актами. Ну, єдиний варіант, нас, який ми мали, то, в принципі, станом на зараз маємо, це ми ті автобуси передаємо військовим. Тобто в нас є запити від військових частин надійшли, ми розглядаємо їх і, відповідно до тих можливостей, які є, передаємо вже військовим частинам. Але є зараз запити, почали надходити від міст зі Сходу. Тобто ми маємо з Запоріжжя запит, ми маємо з Тростянця запит, і ми маємо з Миколаєва запит на те, щоб забезпечити їм для перевезення людей. Тут, і тут зараз якраз проблема, бо ми ще поки що не зрозуміли механізму, як нам передати на комунальне підприємство, яке займається пасажирськими перевезеннями автобуса, які ми отримали для евакуації людей. От. Це зараз питання вирішується, я думаю, що ми все-таки вирішимо, але основним набувачем цієї гуманітарної допомоги транспортних засобів на сьогоднішній день у випадку нашому, то, тих же ж автобусів, та, є військові частини. Ну і третє, це на цьому так не буду дуже детально зупинятися, це в принципі отримання товарів, в основному йде як критичний імпорт для того, щоб забезпечити виробництво тих товарів, які потрібні для, ну, в нашому випадку ми працюємо з Львівським оборонним кластером, в принципі забезпечується процес виробництва бронепластин і жилетів. Відповідно, є донорські організації, які забезпечують товари, які необхідно переробити, із них виготовити два товари, тобто це бронепластина і це жилет для того, щоб її можна було одне поставити. От. Тут по виробництву товарів, то процес насправді дуже складний, тобто це найскладніший з точки зору бюрократії, напевно, і та власне утримання. Лабораторія, скажімо так, вже, ну, тобто там насправді є десь в районі, я не буду там деталі уточнювати про назви підприємств і так далі, але десь в районі 10 підприємств, які задіяні в процесі, кожен з яких має свою функцію, кожен з яких робить окремі, там ми проплачуємо, в принципі, певні послуги і таким чином за собівартістю получається виробництво бронежилетів. От, ну і кажу, єдиний тут виклик – це, власне, люди, які можуть і знають, мають, отут вже якраз важливо мати досвід ведення оцих виробничих процесів з бюрократичної, з фінансової точки зору, тому що теж непростий цей процес. І, кажу, в основному те, що дає можливість Інституту міста зараз оцих три процеси вести в місті Львові, це перше, це наші партнери, а друге, це власне команда, і в тому числі не тільки самого Інституту міста, але через те, що ми якби є в частині Львівської, ну, структурою чи не структурою, а комунальною організацією установи Львівської міської ради, це і дуже якісна співпраця і комунікація зі всіма там, і з юридичними департаментами, і з фінансовим департаментом, і з виконавчими різними органами, ну і так далі. Також дуже дякую, до речі, що я просто маю таку привичку, що перед тим, якщо щось маю підписувати чи маю якийсь процес запустити, щось нове, я завжди дзвоню до всіх, кого можна, перепитую всі деталі. І гуманітарний штаб Львівської митниці, це просто, ну, я дуже вам дуже дякую, насправді, за те, що дійсно митниця і поліція, і СБУ, це все партнери в тому всьому процесі, тому не можете звертатися, це тільки вітається, і можна дійсно не наробити проблем потім і не мати. Тобто гірше, коли ви потім приходите з чимось, що у вас сталося, і ви не знаєте, як це вирішити тепер. От, тому закликаю також всіх комунікувати і налагоджувати таку співпрацю, в тому числі з поліцією і іншими структурами. Все, дякую за увагу. Якщо є запитання, буду готовий відповісти. Да, дякую, Максима. Дуже гарний приклад, як не тільки суспільство, не тільки влада, а й місцеве самоврядування включається в боротьбу, да, за наше світле майбутнє. Дякую вам за це. Скажіть, будь ласка, чи є питання від залу? Так, будь ласка, можна мікрофон?
Добрий день, Левицький Володимир, благодійний фонд «Наша мрія». У мене питання по звітуванню. Ну, у нас гуманітарна допомога ж теж заходить там по деклараціях, десь, як ви кажете, що там одна гуманітарна допомога, одна штука, десь в палетах, десь в кілограмах, десь в штуках, як там потім це все зводити в одне ціле. Бо ну, ми що робимо, ми беремо конкретну декларацію і бачимо, що в нас там палети, і ми намагаємось по актах списувати палетами, от, щоб були якісь підписи, і просто під декларацію підкладаємо цю всю штуку. Якщо в нас написана гуманітарна допомога, одна штука, то ми по актах намагаємось писати саме так, бо ну, в принципі, далі звітуватися перед державою, от, ну, а держава бачить те, що бачить митниця. Да, бо то, що обліковується на складі, ну, то вже там наш облік внутрішній, але держава-то бачить те, що заходить через митницю. Да. Як у вас? Зараз буде коротка відповідь, але коротка. Другий семінар якраз буде присвячений обліку та звітуванню, тому залишайтесь, будь ласка, будемо раді. Ми теж так само робимо, як зайшло по митниці, так ми і звітуємо, нема варіанту. Тобто роздавати продуктових наборів не виходить точно, і це тільки так, як зайшло. І це є нормально, тому що воно так має відслідковуватись. Але це було перевагою, коли до нас приїжджали евакуаційні автобуси з Миколаєва, Чернігова, Сум чи Києва. Тими коробками було легше завантажити ці автобуси, тому що, повірте, ніхто не їздив просто так і палива не було. Тому такі вантажі, які розформовували з цього, було набагато легше завантажити ті автобус діти, а ми туди вантажимо назад продукти, бульбу, там все, що просили люди туди, де цього бракувало. Тому це перевага. Звітуєте найлегше це, якщо прийшло 100 кілограм 30 коробок, 100 кілограм 30 коробок передати далі і мати акти прийому передачі. Так, дякую. Тоді ми переходимо до завершальної частини. Пані Оксана, будь ласка, Восток СОС. Дуже відомий благодійний фонд. Мені здається, що за моїм відчуттям був завжди, є всюди і може все. Навіть на ранок Ельфійської сталь. То, будь ласка, ваш досвід. Доброго дня. Так, ми намагаємось могти все, і поки що в нас це виходить непогано. Якщо можна, презентацію я трішки покажу, чим ми займалися від початку. Да. Отже, благодійний фонд «Восток СОС» з 2014 року зареєстрований, працює і допомагає. І сфокусована увага була до повномасштабного вторгнення саме на Луганській, Донецькій області. Але, звісно, коли почалася повномасштабна війна, ми мали виїхати і на той момент евакуювати три офіси з Маріуполя, Сєвєродонецька і Києва до Ужгорода. І з логістичних міркувань так само. Ну, трішки про те, що ми встигли за 3 місяці. Ми, власне, сфокусовані на всебічній допомозі постраждалим від збройного конфлікту і ВПО. І паралельно сприяємо демократичним трансформаціям та затвердженню цінностей прав людини в Україні. Це те, на що завжди спрямована наша діяльність. Отже, наразі ми змогли охопити 18 областей України. Це там, де є в різний спосіб або видача гуманітарної допомоги, або інша допомога, яку надає наш фонд. Перелік областей ви можете побачити. Що ми одразу зробили для того, щоб ефективно так працювати? У нас наразі працює 2 офіси. Головний в Ужгороді і ще один в Дніпропетровську, в Дніпрі і в Дніпропетровській області, тобто саме в Дніпрі. І це допомагає нам ефективно задовольняти потреби в усіх областях і координувати логістику. Основний і найбільш такий складний наш напрям діяльності – це евакуація з гарячих точок. Понад 22 тисячі людей ми вже вивезли зі східних регіонів, і серед них понад 1000 людей – це маломобільні люди, люди похилого віку, люди травмовані, з пораненнями. І одразу кажемо, що будь-які гуманітарні вантажі, які ми отримуємо від наших донорів європейських, вони спрямовані і на задоволення потреб евакуації. Як правило, у нас побудований процес таким чином, що на схід ми їдемо з гуманітаркою, повертаємось з людьми. Да, тобто, і так само, ну, буду ще говорити про те, як нам, які виклики у нас є з цим. Що стосується суто гуманітарної допомоги, тут є деякі цифри, це 32 мільйони гривень направили на допомогу, 3 тисячі тонн гумдопомоги перевезли, але, знов-таки, це дуже приблизні цифри, вони оновлюються просто щотижня, і щотижня ми редагуємо нашу презентацію
трансплантацію. Тут я, мабуть, пізніше ще зупинюся, як ця допомога заїжджає, яка вона, від кого. Але ви можете бачити перелік, що у нас є адресна доставка допомоги, і в цьому випадку у нас задіяна нова пошта, і це дуже вагоме партнерство. Ми можемо за допомогою таких відправок доставляти туди, куди важко доїхати, або дуже дорого доїхати, наприклад. І це адресні такі точкові надання допомоги. Ми дуже тісно співпрацюємо з військово-цивільними адміністраціями, і по їхнім запитам можемо задовольняти потреби у гуманітарці одразу на громади. І це є прозоро, це є добре для звітності і для донорської, і для перед донорами, і для нашого внутрішнього розуміння, як це відбувається, і розподіл, і звітування. А також ми активно беремо участь в облаштуванні шелтерів і компактних поселень. І чому ми це робимо, і навіть з якихось власних міркувань, оскільки вивозячи маломобільних людей, ми можемо це робити тільки тоді, коли знаємо, куди цю людину перенаправити, де вона отримує необхідне піклування, догляд, і відповідно ми дуже тісно зараз з багатьма компактними поселеннями співпрацюємо. Також допомагаємо відновленні деокупованих територій, і тут від наших, наприклад, естонських донорів Mondo ми отримували дуже багато і сонячних батарей, і генераторів, будівельних матеріалів. Це все те, що ми по запиту можемо запитувати і отримувати для відбудови Чернігівщини, наприклад, Київської області, і підтримки лікарів. Тут і медикаменти, і обладнання, розхідники, і все, що необхідно, за запитами ми це передаємо, так само актами прийому передач, для того, щоб це все було прозоро. У нас є гаряча лінія, тут теж є цифри, вони зростають, мабуть, щохвилини, бо просто нас без зупинок надходять запити, і це запити і на евакуацію, і на гуманітарну допомогу, і окрім того, у нас є психологічна допомога і юридична допомога. Тобто з цим всім ми звертаємось, перенаправляємо і працюємо. Психологічний напрям активно розвивається, це мобільні бригади, які на місцях працюють із запитами. Також ми проводимо вебінари групи підтримки для освітян, тому що до 24 лютого ми дуже активно розвивали освітянський напрям. Кризові консультації, тут теж є цифри, можете їх побачити. І просуваємо, намагаємось підживлювати освітній напрям та юридичний. Це те, що необхідно на сьогоднішній день. І ми бачимо як пріоритетну діяльність, окрім безпосереднього завезення харчування і гігієни, наприклад. Да. Документуємо воєнні злочини, публікуємо, передаємо відповідну інформацію для подальшого опрацювання. Ну, це якщо дуже коротко про те, чим займається фонд. І трішки про логістику, да, бо я розумію, що заявлена була саме ця тема. Як і вже сказала, у нас працює два офіси, Ужгород-Дніпро, це дозволяє нам дуже оперативно перерозподіляти ресурси. Що стосується того, яку допомогу ми отримуємо, то ми її отримуємо на початку, у лютому-березні, це була суто допомога продуктова, і, тобто це гігієна або все, що ми формували за запитами. І тут варто сказати, що перші вантажі з допомогою їхали до нас уже 24 лютого, я так думаю, вони формувалися, запити на цю допомогу. І нам допомогло те, що перелік організацій, донорів, з якими до цього працювали, вони були дуже гнучкі і дуже швидко цю допомогу нам надсилали. Під це в Ужгороді ми відкрили взяли в оренду три складські приміщення, і там ми налагодили зберігання цієї отриманих вантажів. Ну, в середньому це 3-4 вантажівки на тиждень ми отримували, потім це зростало в якісь періоди, зараз це трохи менше. І це було пов'язано з тим, що ми розуміли, що закуповувати, наприклад, продукти або там гігієну просто не було де в більшості, ну, на початку повномасштабного вторгнення. Далі ми могли дуже чітко артикулювати донорам, які в нас є потреби, і це потреби і медичного характеру, коли це і візочки, і милиці, і будь-які речі для забезпечення діяльності шелтерів і маломобільних людей. Що стосується подальшого розподілу цієї допомоги і взагалі інших форматів взаємодії, то на сьогоднішній день у нас є проекти, наприклад, з ООН жінки, ми от тільки завершили, відзвітувались по розподілу гуманітарки на Сході, то в цьому випадку це було фінансування і закупівля. Відповідно, логістично це краще було зробити в Дніпрі, і це робота з лініями фасовки, яких зараз з'являється дуже багато, і там, де ми можемо
напряму закуповувати, отримувати ці набори під наші запити. Тут, звісно, є проблеми внутрішні, наприклад, коли ми вже все було сформовано, оплачено, зникла сіль, як найбільш дефіцитний продукт, да, і нам доводилося ще там затримуватися, там її знаходити, додатково оплачувати, там більш дорогу, наприклад. І такі моменти не виключені, але в цьому випадку ми дуже оперативно можемо це робити. І тоді, як правило, ми за запитами ВЦА, якщо працюємо і розподіляємо цю допомогу, то можемо її видавати самовивозом. У цьому випадку нам потрібен виключно експедитор наш на складі, який відвантажує знов-таки по накладних внутрішніх і по актах прийом-передачі на громади. Громади, в свою чергу, звітують за реєстраційними листами про роздачу, і це теж наша внутрішня звітність. Ми точно знаємо, кому і як була передана допомога, і фотозвітами. І це, цією звітністю ми звітуємо перед донорами, і, ну, і надалі, звісно, що будемо звітувати про діяльність фонду. Є у нас формат іншої взаємодії, наприклад, з діакані, це теж наші давні партнери. Ми отримували від них готові продуктові і гігієнічні набори, але ми зіткнулися з проблемою, що ці набори їх мають бути видані разом, і вони їхали в різних вантажівках, і ми не могли розпочати видачу, допоки остання вантажівка не приїхала в Україну, і це зайняло понад 3 тижні, наприклад, і тоді це є проблема, що ми маємо цей пазлик зібрати з усіх компонентів, тільки потім взяти на облік і тільки потім видавати. Тобто в таких варіантах допомоги це теж класно, але маємо закладати те, що це не буде оперативно. Якщо у вас вантаж, наприклад, від одного донора їде декількома вантажівками. Ще у нас є формат, наприклад, з Mondo, це наші естонські партнери, коли вони нам надавали продукти харчування і гігієну, і ми от зараз ми самостійно формуємо ці продуктові набори і розподіляємо по теж поза запитами. В цьому випадку дуже складно. Наприклад, складність, з якою ми зіткнулися, це сформувати гармонійно те, що приходить. І, відповідно, частину ми, ну, чогось там не вистачає, ми щось закуповуємо в Україні, наприклад, для того, щоб це був повноцінний набір. Знов-таки, в цьому є свої переваги, тому що ці продукти дуже якісні, це європейські, ну, продукти закуплені в Європі, вони класні, вони дуже імпонують бенефіціарам, оскільки ми отримуємо схвальні відгуки і колись гуманітарну допомогу від Mondo назвали елітною гуманітарною допомогою, нам було дуже приємно, і нашим партнерам так само, бо там дійсно це хороша допомога, але в цьому випадку ми самостійно її фасуємо, самостійно її розподіляємо, і це теж може зайняти певний час. Тобто, ну, якби, що для себе ми зрозуміли за ці місяці роботи, що, по-перше, звісно, ми мусимо вести внутрішній облік, і у нас є складська система, яка дозволяє бачити, що до нас зайшло, в якій кількості. Щодо палет кілограмів, ми дійшли до того, що все ж таки в кілограмах ми це все обліковуємо для себе, я маю на увазі, і потім можемо це рахувати, що куди пішло. Хоча теж на початку це було складно. З партнерами ми так само в деклараціях для розуміння просимо, наприклад, прописувати і прописуємо і в палетах, і в кілограмах. Для того, щоб, наприклад, склад, коли їде вантаж, розумів, скільки це буде в обсязі, да, а ми для себе могли потім це швидко по обліку зробити і по накладних видати. Для донорів так само. Коли вони бачать, що в нас є складський облік, накладні і внутрішні, то це теж плюс, бо вони розуміють, що все прозоро розподіляється. Тобто такий формат теж добре. І тут, ну, я б сказала, що головне правило – це керуватися здоровим глуздом, бо в деяких випадках ми розуміємо, що щось легше і дешевше закупити в Україні близько до місце, де ця допомога має надійти, і тоді, коли ми з певними партнерськими організаціями, які на місцях розподіляють допомогу, дозволяємо закупівлі, але знов-таки через повний пакет документів, через там відкриття тендерних процедур на закупівлі. От, наприклад, зараз ми для Інституту Шалімова будемо медичне обладнання закуповувати, так само відкриваючи тендер і маючи всю цю збираючи всі ці пропозиції. Тому тут здорових
хлуст, да, на певних етапах, коли в Україні була продуктова криза, дійсно пріоритетніше було завозити це все з Європи, ну, через наших партнерів. Наразі ми з нашими партнерами розуміємо, що дуже зросла вартість транспортування по Європі, зросла вартість закупівельна продуктів в Європі, тому зараз намагаємось переорієнтуватися на підтримку української економіки і закупівлю тут на місцях продуктових наборів, наприклад, гігієни, якщо ми про них говоримо. Але в будь-якому випадку це завжди таке балансування між тим, де що дешевше купити, оперативніше, легше і що як легше завести. Що стосується перетину кордону, у нас були дуже різні випадки, як у всіх фондів, я так думаю. І так нам постійно там митниця телефонує, перевіряє, чи це дійсно там гуманітарні вантажі, особливо коли, наприклад, якісь продукти виглядають занадто гарно і комерційно, да, і да, і до нас дійсно там постійно координатори до координаторів окремих проєктів телефонує митниця із запитами, як це насправді. Ще важливий момент у нас, наприклад, все, що по складу обліковується, ну, не обліковується, а відслідковується в Trello. Ну, наприклад, можливо, комусь це буде корисно. У нас по кожному проєкту, по кожному донору є свій координатор, кожен веде свою вантажівочку, там заводить її в Trello з переліком, з усією документацією, і відповідно склад зі свого боку оперативно отримує інформацію, що до них їде, коли воно передбачувано приїде, ну і так далі. В деклараціях ми так само прописуємо контактні телефони під кожний донор свого координатора для того, щоб водії могли оперативно зв'язуватися. А водії у нас переважно європейці, тому вони можуть без проблем приїжджати в Україну. І ми стикалися з дуже різними випадками, коли довго вантажі заходять, і коли дуже оперативно і швидко, і це абсолютно, коли вони в загальній черзі стоять, і коли вони без черги проїжджають. Тобто це прям... Все залежить від конкретної ситуації. Ну, з мого боку, я так думаю, все можливо, да, питання. Дякую, дякую. Я не можу відбирати у вас час на обід, але в нас залишилося трохи часу для двох коротких питань. Або є коментарі, будь ласка. Давайте просто, якщо вам потрібно склади, ми готові вам допомогти. Львівська митниця у Львові і в Києві. В Києві точно дуже актуально. Ну, на цій приємній ноті можна і пообідати, да? Всім дуже дякую. Ми за годину тут зустрічаємося. Облік і звітування гуманітарної допомоги. Тому приходьте, будь ласка, будемо раді бачити.